Усім доброго дня! І сьогодні у нас на огляді дуже цікаві інструменти від провідного виробника в Європі у садовій тематиці. Це виробник компанія Стіга. Ми є офіційними представниками в Україні цієї компанії і дуже цим пишаємося. А зараз хочу вам розповісти трошки про саме такі ось актуальні моделі: це Стіга Колектор 35 e та Колектор 39E. Це електричні газонокосарки, які... Зараз якраз в акції, тому їх дуже вигідно можна буде купити. І я хочу вам про них трошки розповісти. Корпус виконаний з протиударного пластику. Вони йдуть з таким от тряп'яним травозборником. На колекторі 35 встановлений травозборник на 30 літрів. На колекторі 39 на 40 літрів. Також хочу сказати, що висота косіння тут від 25 до 65 сантиметрів, і що немаловажно, встановлені безчіткові двигуни. Кому цікаво, будь ласка, пишіть у дірект.